Саджаємо саджанець, але куди має дивитись брунька? На північ, на південь, на захід чи на схід? Тут є різні думки, але я розповідаю саме, як я це роблю. Окулювання відбувається з північного боку. З південного ми робимо зріз. Тобто, саджанець ми маємо саджати так, щоб окульована частина була з північного боку. Ось це південний. Ось це, наприклад, схід, а ось це захід. Хтось може сказати, потрібно саджати на південь, навпаки. Бажаєте, саджайте. Я саджаю північний бік. Місце окулювання з північного боку. Південний зріз. Саджанці, які вирощувалися капулюванням, підживленням саме черенка, тут взагалі немає різниці, як не посади, буде вірно.